вечір. Ось я відібрала яйця. Хочу підсипати сьогодні під індичку. У мене сіла перша індичка. Зараз я занесу і підсиплю разом з вами свою індичку. Яйця відібрала, просвітила. І зараз іду підсипати. Ось я принесла яйця. Індичка вже тут сіла. Зараз я вам покажу. Вже днів 5, напевне, сидить. Хоче вже насижувати. Ось вона отут у мене сидить. Заважає всім. Ось руденька індичка. Дивіться, вона тут в кублі сидить. Зараз ми її звідси заберемо. Так, півник, тікай. Півника ми відігнали. Індичку беремо. Закрила. Індичка, давай. Да, будеш мамою. Переношу я індичку вечором пізно, коли вже темно, щоб вона не отримувала стрес. Вона побачить завтра зранку яйця. Зараз буду підсипати під оцю індичку. Індичка в мене біснувата трішки. Треба обережно підсипати під цю індичечку. Ось так обережно підсипаю під індичку яйці. Вона кусюча у мене. Підсипаю 25 курячих яєць. Підсипаю завжди вечором, щоб на ранок індичка прокинулася в новому місці. Бо вона сіла в курнику, тому що вона там неслася. Ось. А висиджувати вона буде у мене тут. В цьому моєму серванті. Легенько так підсипаємо яйця їй. Потім через 5 днів просвітимо і я вам покажу, який там буде результат по оплоду. Всипаю своїх курей яйця, м'ясо яєчних мішаних. Індичка не маленька розміром, тому можна підсипати 25 яєць. Мені не подобається, що вона кусається. Оці руді індики, вони мають таку особливість. Вони агресивні. Мені не подобається це, але це перша індичка, яка сіла, тому буду підсипати, щоб вона вивела мені курчаток. Ось, бачите, яйця підсипала. Вона зараз їх накриє. І вечірком я це роблю, щоб завтра вона прокинулася зранку і зрозуміла, що вона вже буде їх тут висиджувати. І бачите, як вона спокійно реагує на нове місце. О, все накрила. Потім вона розсидиться до вечора, ну до ночі я маю на увазі, бо вже зараз вечір. І рівненько сяде, так як їй зручно. Так що сьогодні у мене перша насідочка. Індичка. Закриємо її такою фанеркою, щоб її тут індокачки не безпокоїли зранку. Тут є щілинка для подачі кисню. І все, вона буде тут сидіти. А завтра я прийду і перепровірю. Всім дякую за перегляд і всім пока-пока!